О 15-й годині волонтерка Василина Безпалько розпочала 10-хвилинну розминку. Спочатку ми будемо розминати нашу шийку, ручки, будемо робити тулуби, нахили для тулуба, потім у нас будуть стрибкові вправи, а також різні випади. Це для того, щоб перед іграми дітки могли максимально віддатися іграм і щоб у них м'язи не боліли, щоб вони були розпрацьовані. Нині у програмі рухливі ігри та спортивні естафети. Заходи організовуються для активного відпочинку дітей влітку, для популяризації здорового способу життя та спорту. Ми закликаємо мешканців міста долучитися до спортивно-масових заходів, адже відпочинок з нами завжди веселий, активний та цікавий для ваших діток. А інформацію про анонси наших заходів можна дістатися на сторінці Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення у соціальній мережі Facebook. Стартує естафета. Дітей розділили на дві команди. Вони виконують 4 завдання. Перша естафета, вони проходили стійки, друга естафета – бар'єри, ну і третя, у нас така комбінована естафета буде із кільцями легкоатлетичними, з бар'єрами. Добавили ми їм ще до інвентарю гантелі, ну і ще одна естафета у нас буде з тенісним м'ячем. Вони будуть проходити з мікою між фішками. Учасники стрибають через бар'єри. Я зранку приходжу на це футбольне поле, граюся з друзями до обіду. І тут десь так от 15:30 приходять організатори, вони тут приносять всякі призи, м'ячі, щоб ми займалися спортом, і в кінці вони дають подарунки. Сьогодні сподобалось мені найбільше жонглювання, тому що я люблю футбол. І ще мені сподобалися естафети, що перестрибувати через ці бар'єри. Мені сподобалося, що це найбільше тим, що ми стрибали, піднімали гантелі, вони були не дуже важкі, і ми стрибали через круги. Ми розминалися і ми не скучали в ліжку, в літом, щоб ми розвивалися і більше тренувалися. Естафета «Вортекс». Діти кидають спис у кільце. Я попала кільце 4 рази. Я бачила, як дітки змагалися, я теж вирішила з ними позмагатися. Спортивні канікули тривали до 16-ї години. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини.